Призовна кампанія у розпалі. 9 призовників відправлені, 6 в очікуванні у пунктах відправки, 4 команди, а це 15 закарпатців, поповнять лави Збройних сил України до кінця цього тижня. Наступного комплектуватимуть прикордонні загони. Загалом у рамках весняного призову 2021 заплановано з Ужгорода і району 84 юнаки. Громадяни, які підлягають призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути на призовну дільницю за адресою місто Ужгород, вулиця Бордіна, 22/2. За встановленим часом, які зазначені у повістках. Значить, призову прилягають молоді люди, юнаки віком від 18 до 27 років. Строковики не залучаються до зони проведення операції об'єднаних сил. Цьогоріч вперше юнаки мають можливість обирати підрозділ для несення служби. Якщо повістка не надійшла, особи призовного віку у 10-денний строк від початку чергового призову, наразі це 1 квітня, зобов'язані з'явитися до призовної дільниці. Інакше передбачена відповідальність. 10 квітня кожен призовник, який не з'явився до 10 квітня, підлягає притягненню до адмінвідповідальності. А особи, які не проходили свій час, раніше ухилялись від проходження строкової військової служби, по ним буде прийнято рішення вплоть до порушення кримінального провадження. Варто додати, за організацію призову відповідають керівники місцевих районних державних адміністрацій та місцевих органів влади. Військовий комісаріат не вважається кінцевою інстанцією, що вирішує призивати конкретного юнака або ні. Рішення за призовною комісією. Окрім того, керівники органів місцевого самоврядування мають обов'язок щодо організації призову, оповіщення і забезпечення прибуття призовників до центрів комплектування. Створена рада голів ОСББ, на яких приходив військовий комісар, відповідно обслуговуючи товариства, значить, є, які так само допомагають десь в оповіщенні призовників. Я думаю, що такий комплексний підхід, який очолює фактично військовий комісар, дав якісь такі хороші показники. Створили всі необхідні комісії медичну, в тому числі готові і розглядаємо можливість співпраці з сусідніми ОТГ, щоб наші медичні комісії оглядали саме призовників із сусідніх ОТГ. Другий рік поспіль призовна кампанія організовується під час карантинних обмежень у зв'язку з пандемією. Вже напрацьований механізм і є досвід. Спочатку проходять 14-денний карантин. Не тільки огляд лікарів, рентген, обстеження ЕКГ, лабораторію, вони проходять, в тому числі і тестування на виявлення коронавірусу. Тому, значить, обстеження тут на виявлення коронавірусу, 14-денний карантин по прибуттю, в принципі, в комплексі, як на мене, забезпечують захист. Для довідки минулого року план призову з Ужгородщини у розрізі районів Закарпаття виконали на 130%. Цього року планують не гірше справитись з поставленою задачею.